Третій раунд перемовин щодо транзиту газу через Україну почався у Брюсселі. Перші особи держави обговорили відкриття ринку землі в Україні. І черкаські підприємці вийшли на протест проти касових апаратів. Про актуальні та важливі події четверга розкажемо у випуску новин. На інтерв'ю у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Хуліганство замість тероризму. Столичні правоохоронці перекваліфікували справу київського мінера, який напередодні спровокував транспортний колапс у столиці. Про зміну статті сьогодні під час брифінгу повідомив голова Київської нацполіції Андрій Крищенко. Поліцейські твердять, у зловмисника не було при собі справжньої вибухівки, також не підтвердилися і політичні мотиви спроби теракту. Слідчі схиляються до думки, що найімовірніше причиною міг стати психічний зрив через проблеми в особистому житті. Немає поки результатів експертизи, тож невідомо, чи був чоловік у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Прокуратурі вже погоджено підозру йому в скоєнні злочинів за статтею 296 частиною 4, це хуліганство, і статтею 259, це неправдиве повідомлення про замінування. Вибухівки в нього не було знайдено, не в автомобілі, не при ньому, тому і фактично порушення інформації, ну, кримінальне провадження про фальшиве замінування. Нагадаю, напередодні близько 16-ї години колишній військовий на ім'я Олексій Белько зупинив своє авто на мосту метро і почав погрожувати підірвати споруду. Белько твердив, що автомобіль начинений вибухівкою і, за словами правоохоронців, розстріляв із карабіна поліцейський безпілотник. Поліція перекрила під'їзди до моста та розгорнула спецоперацію, в якій були задіяні спецпідрозділи «Корт» та «Альфа», ще Національна гвардія, снайпери та бронетехніка. Рух метро на мосту зупинили, що і спричинило колапс спочатку у метрополітені, а відповідно і на автошляхах. Тож 5 годин Київ стояв у численних кілометрових заторах. І за даними ЗМІ, затриманий екс-військовослужбовець Олексій Белько, уродженець Криму. Одні видання називають його колишнім снайпером 8-го полку сил спецоперації Збройних сил України. Інші твердять, що він був керівником радіостанції радіоцентру польового вузла зв'язку в одній з військових частин. Ну, якщо загроза у столиці таки виявилася хибною, то захисники на сході країни щодня піддаються реальній небезпеці. Російсько-окупаційні війська сьогодні продовжили збройні провокації на фронті. Почали одразу після півночі. З кулеметів бойовики обстріляли наші підрозділи поблизу Золотого на Луганському напрямі і неподалік Миколаївки на Донеччині. Ворожий вогонь з гранатометів зафіксовано в районі Богданівки і біля Водяного. Ну, і докладніше про ситуацію на фронті Руслан Смещук. Ось так, затопленими окопами, на Донбасі йдуть рясні дощі, нас ведуть до передових позицій бойовиків під Мар'їнкою. За тими хатами вже укріплення супротивника. Ця ніч, як і інші, не була тихою. Були стрілецькі постріли, ну і розриви таких вогів, таке по мінімуму як. Важке озброєння тут зараз не використовують, воно дуже гучне і залишає сліди, тож бойовики вдаються до іншої тактики. Обстановка, ну, так, стабільно напряжена. Постійно працюють снайпера, безпілотні літальні апарати літають, противники від розвідувальні дії, періодичні простріли. От недавно у нас було 200-х. По тактиці їхньої роботи йде якоби приманка, ведеться вогонь із позиції противника, чи автомат, чи РПГ, чи кулемет, і щоб наші люди дали їм відповідь, і щоб у них була можливість, щоб їхній снайпер міг, ну, скажімо так, нашим особовим вкладом нанести вогневе ураження. На околицях Мар'їнки справжній смертельний лабіринт із побитих хат, окопів і бліндажів. У деяких місцях поводитися треба дуже обережно. Ну, на цих позиціях військові кажуть розмовляти дуже тихо, ні в якому разі не кричати, бо бойовики знаходяться дуже близько, можуть почути, і це може в свою чергу визвати обстріл.
Проте навіть тут періодично можна зустріти мирних жителів. Це спотворена багаторічною війною реальність фронтової Мар'їнки. От приїхала там, он, розочки зірвала, винограду нарвала свого. Ну, будинок вони розбитий, ну сад ще ж є, і ми там ухажуємо, кожен їздимо. Ви ж розумієте, що кожного разу, коли ви туди їдете, ви ризикуєте, що вас можуть поранити або... Ви розумієте, вже навіть жити не хочеться без своєї хати. Ну що, ми приблудні усі, ну як це? Чим ми ризикуємо? Чим? Нервами. З Донеччини Руслан Смичук, Богдан Савруцький та Олег Зубов, телеканал «Інтер». З Донбасу додому бійці легендарної «тридцятки» окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького повернулися в Новоград-Волинський на місце постійної дислокації. 8 місяців вони тримали оборону на Світлодарській дузі. Разом із містянами героїв зустріли і наші колеги. Траурний салют на честь загиблих героїв. Так розпочинають свою ротацію бійці легендарної тридцятки. До меморіалу пам'яті загиблим воїнам кожен військовослужбовець кладе живі квіти у пам'ять про тих, хто вже ніколи не повернеться. За 6 років російської воєнної агресії бригада втратила понад 200 побратимів. Та цього разу повернулися додому без втрат. Артилеристи, зенітники, танкісти, розвідники та інженери пліч-опліч вишукувалися на плацу рідної військової частини. Слава Україні! Вітаю особовий склад бригади з успішним виконанням бойового завдання! Слава! Яка за рахунком цьогорічна ротація, самі бійці вже й не пригадують. Адже вони боронять Україну з перших днів війни на Донбасі. Билися за Савур-Могилу, Степанівку, Рубіжне, Троїцьке, Дебальцеве. Практично кожен день у нас були обстріли. Ну, з різних видів озброєння це були. І стрілецька зброя, і крупнокаліберні кулемети, і міномети, гранатомети. Рідні чекали на них 8 місяців, тож зустрічати героїв прийшли цілими родинами. В сім'ї українців тата зустрічали 3 малюків. Це дуже велика подія насправді, коли він вже буде вдома, буде нарешті біля сім'ї, біля дітей. У Оленичі ж сьогодні подвійна радість зустрічає батька та чоловіка. Он до папи, йдеш до папи, йди папа тебе жде. Сім'єю побути з синами, побачити, як ростуть, впливати якось на їхній розвиток, бути присутнім при їхньому зростанні, виховувати. І таке бажання майже у кожного бійця. Те, що було на війні, тут, на мирній Житомирщині, військові згадують неохоче і переконують, ворог не пройде. В моей зоне ответственности не было отведения, потому что там очень серьезная ситуация на Світлодарській дузі. Там постійні бойові дії. Комбриг Грозний впевнений кожному своєму бійцеві. Каже, кожен із тридцятки хоч завтра знову готовий на фронт. Бо ж не дарма його бригада вже рік, як носить почесне ім'я князя Костянтина Острозького. А він ще 500 років тому розгромив військо московитів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Житомирська область. І далі до баталій словесних. Чи залишиться Україна транзитером російського газу до Європи після 2019 року? Відповідь на це питання і має стати результатом переговорів, третій раунд яких розпочався сьогодні у Брюсселі. У 3 сторонніх перемовинах беруть участь делегації Києва та Москви, очолювані відповідно міністрами енергетики країн. І головує на переговорах віце-президент Єврокомісії з Енергетичного Союзу Марош Шевчович. Попередньо відомо, що мета української сторони – домогтися 10-річної угоди на транзит 60 мільярдів кубометрів газу щороку. За перебігом перемовин у Брюсселі стежить наша кореспондент Олена Абрамович, тож їй слово. Спочатку по одному, а тоді всі разом. Газові перемовини розпочалися з самого ранку. Єврокомісар Марош Шевчович приймав сторони по черзі, а завершитись вони мають лише під кінець робочого дня. Конкретних домовленостей не варто чекати, попередив напередодні прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков. А українська сторона заявила, готується до потенційної зупинки транспортування газу. Та в Брюсселі переконані, сторонам таки доведеться дійти згоди. Думаю, Росія погодиться на договір, бо їй потрібен український газопровід. Північний потік 2 та турецька гілка поки що не запущені в дію, тож вона не може використовувати ці нові газогони, щоб обійти Україну. Коли
коли саме договір укладуть, уже інше питання. Але до кінця року він має бути готовим, впевнені в Брюсселі. Бо змінюється і єврокомісар з питань енергетики. Посаду обійме естонець, що не дуже вигідно для Росії. Москва чекала на зміну влади в першу чергу в Україні. Та позиції нової команди такі ж, як і попередньої. Контракт має відповідати європейським нормам. ЄС пропонує домовитись про обсяги транзиту одразу на 10 наступних років, аби РФ потім не передумала. Цей транзитний шлях останнім часом усе зменшується в обсягах, хоча й досі залишається доволі важливим, особливо для частини європейського ринку, яка не має ще інших шляхів. Хоча якщо порівняти з 2006 та 2009 роками, то ЄС уже у стабільнішій ситуації. Головним каменем спотикання у переговорах стали результати Стокгольмського арбітражу, вважають Єврокомісії. Згідно з вердиктом суду, «Газпром» винен «Нафтогазу» 2,5 мільярди доларів. Росія намагається оскаржити рішення і не хоче давати ніяких довготривалих обіцянок. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Тим часом стало відомо, що в Болгарії збудують газогін, що постачатиме російське паливо в обхід України. Відповідний контракт на понад мільярд доларів державний газовий оператор Болгарії підписав із Саудівською Аравією. 500-кілометрове відгалуження турецького потоку подаватиме паливо до Сербії, Угорщини та Австрії. Раніше його спорудили для постачання російського природного газу до Туреччини та Європи. Програму запуску в Україні ринку землі обговорили сьогодні президент Володимир Зеленський, очільник уряду Олексій Гончарук та представники аграрного бізнесу. Тож, коли українці зможуть вільно розпоряджатися своєю землею і кому та на яких умовах дозволять її купувати? Тему продовжить Богдан Вербицький. 42 мільйони гектарів. І користуються ними по-різному. Орендують, відкривають власну справу чи тримають трішки для себе. Однак повністю розпоряджатися землею українці й досі не можуть. Ще у 2001-му, під час запровадження мораторію на її продаж, депутати зобов'язалися якомога швидше розробити проект ринку землі. Однак 18 років мораторій продовжують, закон не приймають. 7 мільйонів українців, які володіють землею, 1 мільйон, майже 1 мільйон громадян померли. Так і не отримавши від держави шансу стати заможними господарями своєї землі, не отримавши право власності. Це право володіти, право користуватись та право розпоряджатись своєю землею. Інакше, це, вибачте, починається у нас Радянський Союз. Згідно з планом прем'єр-міністра, відкрити ринок землі планують уже в жовтні 2020-го. Однак спершу необхідно створити всі умови для кредитування середніх та малих фермерів. Для цього в Кабміні вже запустили програму кредитувань. Це дозволить зменшити ризик монополії, переконує прем'єр. Таким чином, на початку торгів однакову ціну зможуть запропонувати і малі підприємці, і великі холдинги. Земля належить українцям. У моделі, яку пропонуємо ми з урядом, купувати чи продавати землю зможуть тільки українські громадяни та українські компанії. Страшилки про китайців, про арабів чи про інопланетянів, які вивезуть нашу землю вагонами, це маячня. У Кабміні не виключають можливості продавати землю компаніям з іноземним капіталом. Головний аргумент – залучення інвестицій та збільшення надходжень до держбюджету. Тут немає сенсу забороняти іноземним компаніям заходити і бути одним з засновників цих юридичних осіб. Модель ще дискутується. Якщо ж землю продаватимуть іноземним компаніям, спочатку вони повинні будуть пройти перевірку. Особливу увагу планують звернути на російські компанії. Якщо санкційна компанія, власники не мають права. Як все, що ми виконуємо міжнародні законодавства, якщо компанія знаходиться чи власник знаходиться під санкціями, ми, звичайно, або українськими, або міжнародними, ми виконуємо законодавство. Остаточний варіант законопроекту в Кабміні планують обговорити з аграріями, а поки що ринку землі в Україні не існує. Так само, як в Північній Кореї, Венесуелі, Конго та на Кубі. Богдан Вербицький, Геннадій Нікінко. Новини. Телеканал «Інтер». Кожному депутату по касовому апарату. З такими гаслами черкаські підприємці сьогодні вийшли на акцію протесту під стіни обласної адміністрації. Вони вимагали від чиновників не допустити впровадження касових апаратів для малого бізнесу. Чому, розкаже Станіслав Кухарчук.
Пікет черкаських підприємців став реакцією на два законопроекти, які Верховна Рада ухвалила у першому читанні 10 вересня. Якщо вони набудуть чинності, бізнесменам другої, третьої та четвертої груп оподаткування вже з 2021 року доведеться встановлювати касові апарати, а за невидачу покупцям фіскального чеку платити чималі штрафи. Але представники малого бізнесу вже називають ці нововведення вбивчими. Люди вже крик душі не приїхали. Це йде по всій країні. Ці законопроекти стосуватимуться торгівлі, інтернет-магазинів та сфери надання послуг із обігом коштів понад 1 мільйон гривень на рік і з найманими працівниками. На думку депутатів, це дасть змогу вивести малий бізнес з тіні. Але сам малий бізнес проти такого контролю. На думку Лідії, голови профспілки підприємців Запоріжжя, це спричинить здорожчання товарів. Касовий апарат, він несе дуже великі розходи. Це сам касовий апарат. Це треба і підприємцю, і на наемного работника, я имею в виду, повезти на семинар, который они обучат. Плюс еще сервисное обслуживание. Крім того, підприємці впевнені, законопроекти недоопрацьовані, адже більшість торгівельних точок, де мають встановлюватися касові апарати, розміщені на ринках, просто неба, або у маленьких та незручних приміщеннях. Це 100 грам, да? Да. 8 гривень, да? Людмилу ці закони торкнуться безпосередньо. Вона вже 2 роки, як відкрила ФОП другої групи. Але на сьогоднішню акцію не пішла. Роботи багато. У маленькому магазинчику жінка торгує продуктами здорового харчування. Каже, приховувати їй нічого. Обіг магазину близько 50-60 тисяч гривень на місяць. З них підприємець платить 1700 гривень єдиного податку. Якщо вже всі будуть ставити, наші будинки будемо ставити, ну поки ще... Ну, в мене тут немає чого приховувати, в мене такі обороти, там, я все правильно віддаю, звіти, все, кожен рік, в кінці року звітність у мене. Сьогоднішня акція підприємців під Черкаську обладміністрацію стала попереджувальною, аби влада звернула на них увагу. Найближчими днями невдоволені представники малого бізнесу анонсують подібні акції вже по всіх містах України. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Ідемо далі. Кайданки проти бубна. У Бурятії спецслужби РФ затримали якутського шамана, який пішки йшов у Москву проганяти Путіна. Олександр Габишев здолав 2800 кілометрів, дорогою виступав на мітингах. Затримання відбулося з додержанням усіх канонів жанру. Посеред ночі в масках з кулеметами. Чоловіка запакували в автобус разом із його візком. Шаманові інкримінують організацію екстремістського руху. Габишев вирушив у піший похід у березні цього року. Чоловік твердить, що вищі сили наказали йому дійти до столиці і скинути диктатора-демона. Ворожбит став популярним у соцмережах, що, вочевидь, не на жарт розлютило російські спецслужби. Ну а в Чорногорії заарештували 2 лідерів проросійської партії – Марко Мілачич і Владислав Дайкович. Спецсили «Справжня Чорногорія» зібралися влаштувати акцію протесту проти корупції в прокуратурі. Обох затримали і звинуватили у порушенні громадського порядку. Партія «Справжня Чорногорія» заснована на початку 2018 року. Вона виступає за нейтральний статус країни, тобто за вихід із НАТО. У квітні цього року її представники спалили прапор Альянсу у центрі Подгориці. Ну, також ця політсила підтримує відновлення відносин з Росією і скасування санкцій проти Кремля. І знову Україну. Вони стали символом мужності, незламності та нескореності. Українські моряки в російському полоні витримали та не скорилися. Сьогодні своїх земляків, колишніх бранців, зустріла Херсонщина. На головну площу міста прийшли сотні людей. До зворушливої та довгоочікуваної зустрічі готуються ще від ранку. Площа Свободи у Херсоні прикрашена прапорами, збираються небайдужі з квітами. Я узнала, що сюди приїдуть наші херсонські моряки, які були в плену 10 місяців. І для мене це дуже боліло всі ці, я переживала. У мене син закінчив мореходку нашу херсонську, плаває, зв'язаний з морем. І я дуже переживаю. Я хочу просто їх побачити на Херсонщині, на нашій зустрічі. Вони для нас примір, це дуже... Ми гордимося їм. І ось на площі з'являються хлопці. Під оплески та гучні вітання.
Михайло Власюк, Віктор Безпальченко та Сергій Чуліба виявилися серед тих 24 українських моряків, які провели майже рік у російському полоні. Всі вони народилися на Херсонщині та служили на одному буксирі «Яни Капу». Лікування в Києві, потім Одеса і нарешті літак доправив хлопців на малу батьківщину. Дорогі співвітчизники, ми хочемо вам подякувати за підтримку кожному українцю, який в нас вірив, надіявся на нашу маленьку перемогу, а саме на визволення із полону. Про напад росіян у Керченській протоці хлопці не згадують. Багато говорять про підтримку земляків. З кишень дістають сині та жовті кораблики, листи, які отримували у російській в'язниці. Хороша підтримка. Кораблики нам діти купили. Да, отакі паперові. Всі троє запевняють, залишаться служити у Збройних силах України і мріють, що одного разу повернуться на рідний буксир, а в найближчих планах – спілкування з рідними та друзями. Кажуть, скучили за домашньою українською кухнею. Протягом місяця на колишніх бранців Кремля чекає відпустка, а у Віктора Безпальченка попереду особлива подія. Хоча зі своєю коханою він одружився ще у російській в'язниці, тепер хоче відгулити весілля на рідній землі. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уменський. Новини, телеканал Інтер, Херсон. Ви дивитеся новини на Інтері. Продовжуємо випуск. У Саудівській Аравії показали уламки безпілотників і ракет, які були задіяні в атаках на нафтові об'єкти минулої суботи. В Ер-Ріяді твердять, що боєголовки були виготовлені в Ірані. Також, за словами представника тамтешньої Міноборони, атаку вели з півночі, тобто з боку Ірану, а не з півдня, де розташований Ємен. Такий висновок зробили після аналізу видимих руйнувань на об'єктах. Натомість Іран свою причетність категорично заперечує. І, як відомо, відповідальність за напад на себе взяли єменські повстанці хусити. Ця атака відбулася не з Ємену, попри усі зусилля Ірану подати ситуацію в такому світлі. Вони співпрацювали з їхнім проксі-сервером, аби створити хибне враження та збити сигнал. По-друге, з огляду на характер пошкоджень, атаку вели з півночі. Та фінансована вона була безсумнівно Іраном. Військово-морський флот Сполучених Штатів офіційно визнав справжніми кадри, на яких зафіксовано НЛО. Відео із невідомими літальними об'єктами з'явилося в мережі ще кілька років тому, і за цей час навколо нього виникло багато конспірологічних теорій. Після детальної експертизи стало зрозуміло, кадри не монтовані. Утім, на запитання про точне походження загадкових об'єктів на відео представники американського флоту відповісти так і не змогли. Відомо, що в розпорядженні Пентагону є безліч інших свідчень зустрічей військових з НЛО, інформація про які засекречена. У серпні США офіційно підтвердили існування так званої зони 51 у пустелі штату Невада. Раніше ці документи оприлюднило Центральне розвідувальне управління. Про таємничий випробувальний полігон зона 51 десятиліттями ходили фантастичні легенди. Мовляв, там вивчають тіла мертвих прибульців, досліджують позаземні технології і розробляють на їхній основі надсекретну зброю. Усі ці чутки стали джерелом натхнення для масової культури. Про зону 51 знімали фантастичні фільми, писали книги і створювали комп'ютерні ігри. Ну, водночас і гостросюжетний фільм, і комп'ютерна гра, і майже фантастика дістатися велосипедом на роботу у Києві. Те, що в цивілізованій частині світу давно є нормою, в українських містах досі тема для флешмобів. Черговий провели сьогодні. Цінувальники найекологічнішого з усіх видів транспорту піднесено проїхали містом та, як завжди, пожалілися на брак велосипедної інфраструктури. Вона, і правда, складається переважно з чиновницьких звітів про збільшення та створення. А от як воно в реальності їхати велосипедом на роботу у Києві зразка 2019 року дізнавалася Іванна Ілліна. Підбори, костюм та зачіска, бо на роботу, розповідає пані Лідія, як на свято. Вбрання, каже, не залежить від виду транспорту і аж ніяк не заважає під час руху. Утім, їздити ровером у багатомільйонному місті значно швидше. Це велосипед складний, я його навпіл складаю, заходжу в транспорт на середні двері, долаю ці високі підйоми, виходжу на метро університет і знову їду. У мене підбори як гачки, я зачепилася за педалі і вони в мене не спадають. Мені дуже зручно. Висота підборів якраз така, як треба. Із Оболоні, Подолу та навіть Позняків у центр столиці, а звідти до місця роботи. Такий шлях сьогодні долали кілька сотень любителів роверів задля флешмобу велосипедом на роботу. Без пригод на шляху не обійшлося. Їхав. І кажуть, в мене колесо пробите. Я 4 рази підкачував, але таки доїхав. Зараз розібрав, знайшов ту дірочку, яка мене підвела.
заклеїв її. У нас в Києві було дуже мало таких проблем. У Запоріжжі, в Одесі їх називають комунцями. Такі маленькі, гострі штучки. От, тепер вони і у нас. У асоціації велосипедистів кажуть, інфраструктура у столиці не встигає за збільшенням кількості любителів байків. Так, за підрахунками минулого року, їх чисельність у Києві зросла на 40% у будні та 46% у вихідні. Київ поки що досі не велосипедне місто. Звісно, це не Брюссель, не Амстердам. Київ краще порівнювати з містами, які нещодавно почали робити все велосипедними. Але навіть порівнюючи з ними, він програє, наприклад, теж Варшава. Там уже 600, якщо не помиляюсь, кілометрів інфраструктури. В Києві це до 100, навіть менше. В Києві, як ви знаєте, є лише один веломаршрут, Троєщина, Європейська площа. Для 10 районів цього катастрофічно мало. Пересування на двоколісному значно економить час та розвантажує вулиці мегаполіса, переконані учасники флешмобу. Тому збираються, аби міська влада покращила велоінфраструктуру Києва і на дорогах велосипедисти могли почуватися безпечніше. Іван Еліна, Віталій Коваленко, новини, телеканал Інтер. На цьому випуск завершено. Не забувайте, що рівно о 20-й на вас чекатиме випуск подробиць з остаточними підсумками дня. А я чекатиму на вас завтра о 17:40 в цій студії. На все добре.